Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів чергове засідання Ставки. Командувачі доповіли ситуацію на конкретних напрямках, на найважливіших напрямках. На Донеччині Бахмут, Солидар зараз, як і раніше, найбільш гаряче, найбільш болісно. Робимо все, щоб допомогти нашим хлопцям на цьому напрямку, нашим героям, які тримають там оборону. Кожен, хто там, заслуговує найвищої вдячності. А зараз окремо подякую прикордонникам Чопського загону, які воюють саме на Бахмутському напрямку і сьогодні приземлили черговий літак окупантів. Луганщина і Харківщина, зміцнюємо наші сили, Південь, продовжуємо мінусувати можливості окупантів, кордон укріплюємо, увесь периметр. Чорноморська акваторія, працюємо, щоб у підсумку калібрі могли бути хіба що на дні. Звичайно, обговорили подальші кроки в напрямку повної духовної незалежності України і захисту нашої держави від неформальних мереж впливу держави-терориста. Окрема розмова на Ставці щодо енергетики, хід відновлення і захист об'єктів. Працюємо над цим постійно. Зараз у світі завершилась, на жаль, без серйозних рішень дискусія щодо прайскепів, тобто щодо обмеження експортної ціни російської нафти. Бо не назвеш серйозним рішенням встановити таку межу для російських цін, яка цілком комфортна для бюджету держави-терориста. Росія нанесла вже колосальні збитки усім країнам світу, свідомою дестабілізацією енергоринку. А світ ніяк не може наважитись на її справжнє енергетичне роззброєння. Це слабка позиція. І лише питання часу, коли все одно доведеться застосовувати сильніші інструменти. Шкода, що цей час буде втрачений. Логіка очевидна, якщо обмеження ціни російської нафти $60 замість, наприклад, 30, про які говорили, зокрема, Польща і країни Балтії, то російський бюджет отримає на рік близько $100 мільярдів. Ці гроші підуть не тільки на війну і не тільки на подальше спонсорування Росією інших терористичних режимів та організацій. Ці гроші підуть і на подальшу дестабілізацію якраз тих країн, які намагаються зараз уникнути серйозних рішень. Провів сьогодні нараду з очільниками нашого зовнішньополітичного блоку. Підсумували тиждень, готуємо нові заходи на грудень і січень. Дуже потужні заходи. Позиції України звучатиме, інтереси України будуть реалізовані попри все. І ще одне. Вчора я спілкувався зі студентами університетів. Університету Сковороди в Переяславі, Києво-Могилянської академії, Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди. 3 інституції з багатьох, які бережуть пам'ять про Сковороду та й бережуть саму українськість. А сьогодні відвідав ще й виставку в Українському домі в Києві «Світ Сковороди». І це правильно, що у таких умовах, у такий рік по всій країні відбуваються заходи до 300-річчя Сковороди. Це правильно, що є сили, є енергія, щоб дбати про українське в усіх його проявах. Бо наша перемога здобувається силою зброї і силою духу, силою воїнів і силою народу, силою держави і силою культури, силою нашої єдності, нашого вміння працювати разом заради українських інтересів і вміння підтримати одне одного. Підтримати, бо ми українці, і сили одного цього аргументу має бути нам усім достатньо. Слава усім, хто воює за Україну, слава усім, хто працює заради нашої держави. Вічна пам'ять і шана усім, хто віддав життя за незалежність. Слава Україні!